Ситуація не дуже проста, вона вже почалася з точки зору штормового попередження і погоди з Одеської, Миколаївської області. І пройде практично з півдня до півночі України через практично всю країну. Це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Черкаська, Київська, Сумська, Чернігівська області. Тому я б хотів би в першу чергу всіх попередити про особисту відповідальність по забезпеченню роботи цілодобових наших штабів. По-друге, я думаю, що сьогодні потрібно в першу чергу для себе визначити основне питання роботи штабів – це безпека. Безпека, в першу чергу, людей і людське життя сьогодні в Україні є і буде основною цінністю. І тому питання сьогодні безпеки громадського порядку, питання безпеки по надзвичайним ситуаціям, які можуть виникнути, по, так сказати, пожежній ситуації, питання безпеки по пересуванню транспортним. Чому? Тому що сьогодні дуже велика кількість людей, вона переміщується або, так сказати, з одного області, або в іншу область. І саме головне – це питання надання такої оперативної медичної допомоги. Тому я б хотів би, щоб всі в першу чергу розуміли, що всі служби повинні працювати в сервісних умовах і безпосередньо надаючи і попереджуючи ті моменти, які можуть виникнути, бути як загроза людському життю. Перше ускладнення розпочалось 4 січня на західному регіоні України, особливо з Закарпаття, Карпати, Прикарпаття, де випали сильні снігопади, спостерігались хуртовини, снігові замети. 5 січня була певна передишка в атмосферних процесах, а сьогодні вже над півднем України утворився циклонічний вихор, який повільно, але буде просуватися в північному напрямку на територію України. Як сказав Геннадій Григорович, дійсно ускладнення погодних умов вже розпочалось в Одеській і Миколаївській областях, де спостерігаються дуже сильні снігопади, практично дуже низька, дуже мала видимість на дорогах. Швидкість вітру досягає 20-22 метрів на секунду. Таким чином ускладнюється ситуація вже буквально сьогодні зранку. Але це не закінчення, зрозуміло, протягом 6-7 ускладнення погодних умов ми очікуємо також в Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Полтавській, Черкаській, Сумській областях. Це сильні снігопади, хуртовини, снігові замети. Ну, з цих усіх областей найбільша кількість опадів ми все-таки чекаємо, що вона випаде на Одещині та у Миколаївській області. Таким чином, в цих перелічених областях приріст висоти снігового покриву складе 30-35 см – це Одеська, Миколаївська області, 25-30 см – це Кіровоградська, 20-25 – Черкаська, 20-25 – ще Полтавська і Сумська. Що стосується Чернігівської, Київської, Вінницької областей, то тут від 13 до 19 сантиметрів чекаємо збільшення висоти снігового покриву. Зовсім спокійна ситуація по таких складних погодних умовах буде в західному регіоні України. Проте в цей період будуть, погодні умови будуть надзвичайно контрастними, тому що якщо взяти східні області і південний схід України, це температура повітря близька до нуля. В цьому регіоні є висока ймовірність утворення ожеледі, налипання мокрого снігу і ожеледі на дротах, деревах, дорогах. От. Що стосується західних та північних областей, цей період буде спостерігатись продовження зниження температурного режиму. В нічні години мінімальна температура становитиме від 14 до 19, місцями 20-25. Це стосується західних північних областей, а також Вінницької, частково Черкаської та Кіровоградської областей. Про ускладнення погодних умов протягом 4-9 січня з урахуванням особливостей характеру розвитку природних явищ в кожній області інформації було завчасно доведено до органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування.
Шановний Геннадій Григорович, інформую, що встановлений на попередніх засіданнях порядок дій центральних і місцевих органів влади на такі ускладнення погодних умов успішно спрацював практично в усіх областях. Своєчасно розгорнуті оперативні штаби, які спільно з ДСНС взяли на себе координацію виконання завдань, відповідно до вашого доручення від 3 січня. Вже 4-5 січня сильні снігопади обрушились на територію Львівської, Івано-Франківської, а особливо Закарпатської областей. При цьому ситуація ускладнилася сильними поривами вітру. Це призвело до ускладнення руху на дорогах, знеструмлення населених пунктів, виникнення загрози переохолодження людей як в дорозі, так і в населених пунктах. Органами місцевої влади, Національної поліції у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській областях було своєчасно обмежено рух великогабаритного транспорту як на автошляхах областей, так і на гірських перевалах. Завдяки постійному моніторингу Державної служби з надзвичайних ситуацій 4-5 січня зафіксовано сходження 4 снігових лавин на території Тячівського, Хуського і Рахівського районів Закарпатської області. Місцевим органам влади та Укравтодором було своєчасно вжито заходів щодо розчистки доріг і забезпечення руху транспорту. За винятком лавини на дорозі місцевого значення на межі Хуцького і Межигірського районів між селами Вільшани і Калачава для деблокування 6 автомобілів знадобилося більше доби. 11 чоловік були розміщені в місцевій школі-інтернаті. Для цього понадобилося, щоб прийняти ефективне управлінське рішення, понадобилось проводити засідання саме там, безпосередньо на місці події. В цілому для забезпечення проїзду та розчистки автодоріг на території України, включаючи гірські перевали, 4-6 січня було залучено близько 2 тисяч чоловік і більше 900 одиниць техніки. Формуваннями Державної служби з надзвичайних ситуацій евакуйовано з обочень і кюветів більше 140 автомобілів, в яких перебувало понад 190 осіб. З метою попередження переохолодження населених пунктів розгорнуто понад 3,5 тисячі пунктів обігріву. До речі, всі адреси пунктів обігріву знаходяться як на сайтах Державної служби України з надзвичайних ситуацій, так і на сайтах обласних державних адміністрацій. В тому числі Державної служби з надзвичайних ситуацій за зверненням місцевих органів влади розвернено 100 мобільних пунктів обігріву у місцях, де можливості по облаштуванню стаціонарних пунктів обмежені. Всього з початку погіршення погодних умов пунктами обігріву скористалися більше 20 тисяч осіб. Обленерго було оперативно вжито заходів по відновленню електропостачання в 44 населених пунктах. Закарпатська – 25, Івано-Франківська – 11, Львівська – 8. Окрім раніше запропонованих заходів щодо запобігання виникненню пожеж та надзвичайних подій, зважаючи на значне пониження температури повітря, пропоную місцевим органам влади додатково організувати із залученням представників соціальних служб, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції, провести обстеження об'єктів незавершеного будівництва, споруд, що не експлуатуються, теплотрас, інших об'єктів житлово-комунального господарства, де можливі збори осіб без визначеного місця проживання. І потім цих осіб спрямовувати в соціальні заклади, в заклади, де можна прийняти безпритульних, в тому числі і дітей. Зранку 6 січня, зважаючи на переміщення активного циклону з Чорного моря, спостерігається посилення опадів на території Одеської, Миколаївської і Херсонської областей. Оперативні штаби областей переведені на посилений режим роботи. Здійснюється моніторинг роботи систем життєзабезпечення, введено обмеження руху вантажного транспорту на автошляхах Миколаївської, Одеської, Херсонської областей. На дорогах працює снігоприбиральна техніка, в першу чергу це розчищаються дороги державного значення, виставлені автотягачі для евакуації транспорту із заторів. Служба здійснює моніторинг, працює на випередження, координує роботу оперативних штабів і залучених сил. Користуючись нагодою, я б хотів би звернутися до власників транспортних засобів, до керівників автотранспортних підприємств з проханням. Утримайтесь від виїзду за межі населених пунктів. Особливо в тих областях, які ми зараз заслуховували. Це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Кіровоградська, Черкаська, Полтавська, інші області. Ну, може скластися так ситуація, що ні дорожні служби, ні служба з надзвичайних ситуацій, ми не зможемо досить швидко до вас добратися для того, щоб надати допомогу, якщо будуть дуже сильні перемети. Ну, якщо ви вже вирішили виїхати, будь ласка, майте з собою запас пального, майте з собою термос з гарячим чаєм, майте з собою ліхтар, майте з собою, будь ласка, заряджений мобільний телефон.